Залишайтеся мужніми і вірними, закликав архієпископ М'ячеслав Мокшицький семінаристів під час передріздвяної зустрічі з майбутніми священниками. Ввечері 16 грудня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Брюховичах відбулася вігілія Різдва Христового із діленням різдвяним оплатком. Після Євхаристії семінаристи представили гостям виставу про диво Різдва. Під час Адвенту, коли готуємося до святкування Різдва Христового і заново усвідомлюємо правду про повторний прихід на землю Божого Сина, затримуємося сьогодні у семінарній спільноті, щоб у цьому нелегкому часі, переповненому страху і побоювань, пов'язаних із війною, пригадати собі послання ангела, який сповіщає мир людям доброї волі. Це послання вписуємо сьогодні в болісні події війни і відносимо до себе людей віри, які попри жахіття воєнних дій віднаходимо в собі добро і пробачення, без яких важко брати в руки білу оплатку і неможливо осягнути спасіння. Чао, Христосе! Потім, згідно з різдвяною традицією, відбулося ділення оплатком, що поєдналося із складанням один одному побажань якнайшвидшої перемоги і якнайшвидшого миру Україні.